Черкаські рятувальники убезпечують церкви від вогняної біди. Для цього напередодні Великодня зустрічаються з духовенством. Спільно складають плани дій на випадок пожеж. Під час навчань надзвичайники звертають увагу на особливості планування храмів, наявність поруч вододжерел та шляхи евакуації людей. До слова, на Черкащині зареєстровано майже 400 релігійних споруд. І у кожній, за інформацією рятувальників, планують проводити пасхальні богослужіння.